Hello World! Привіт, світ! Я Наталка. З 1995 року, коли багато з вас ще й не народилися, я працюю системним адміністратором через інтернет. І я знаю, що таке тривала робота через інтернет. Це те, з чим багато хто з вас тут тільки стикнулися зараз. У роботи онлайн є свої особливості. Справа в тому, що 80% інформації, яку ми отримуємо при спілкуванні, невербальна, це не слова. Це міміка, це жести, це постава, це запахи і багато всього, із чого слова складають тільки дуже малу частину. Коли ми переходимо в онлайн, скажімо, відеоспілкування, то як це може відбуватися? Я можу казати, дорогі мої колеги, а сама тримати дулю внизу, і ви ніколи про це не дізнаєтеся, особливо, якщо бачите мене в перший раз. Якщо ми спілкуємося через аудіо, тобто ви мене не бачите, я можу казати, дорогі мої колеги, а сама писати чи думати, о, от ідіот. А якщо ми переходимо суто в текстовий режим, я можу писати красиві тексти, я можу ставити на них красиві емоції, я можу ставити класні стікери і картиночку, а сама думати, от дебіли, і ви про це ніколи не дізнаєтесь. Що це має значить для роботи онлайн? Для роботи в великих або невеликих колективах онлайн. Це те, що люди, які знаходяться з іншого боку інтернету, через відео, через аудіо, через месенджери, смски, не знають до кінця ваших емоцій, ну і ви не знаєте їх емоцій також. Через це для роботи виникає дуже багато непорозумінь, із яких найголовніше це те, що ваші слова можуть бути протрактовані зовсім не так, як ви того хочете. Слова ваших співбесідників можуть бути вам незрозумілі. Ви не отримуєте 80% звичайної дози спілкування. І що ви робите? Ви додумаєте. Ви робите якісь спекуляції, гіпотези, серед яких можуть бути абсолютно неправильні. Як цьому зарадити? Створювати протоколи комунікації. Домовлятися про спільний час. Скільки триває конференція, наприклад, скайпом. Бо спілкування онлайн, воно суто психологічно, людина не витримує таких довгих нарад, як це можливо наживо. Треба робити перерви, треба обмежувати це спілкування. Домовлятися про знаки, що є плюс, що є мінус, що є згода, що є незгода. Домовлятися про те, як брати слово, тому що коли йде скайп-нарада, або зум-нарада, або якась інша відео-нарада, або аудіо-нарада, і всі підряд починають кричати, з цього виникає бардак. Треба домовлятися про те, як ви дізнаєтеся, який настрій у вашого робочого колективу. Це дуже важливо. І якщо вам цікаво, як це зробити, як встановлювати такі протоколи комунікації? Пишіть в коментарях, будемо говорити про це далі. Дякую.